Добрий вечір. Це тема дня, а тема нашого ефіру – увага, спецсигнал. 13 лютого Миколаїв долучився до всеукраїнської акції «Увага, спецсигнал». В чому суть акції? Скільки порушників виявили? Хто здійснює профілактику на дорогах? Як діють правила дорожнього руху щодо спецтранспорту? Що залежить від безперешкодного проїзду такого транспорту, дізнаємося нашого сьогоднішнього гостя в студії, речник патрульної поліції Миколаївської області Віталій Душко. Віталій, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Доброго вечора. Що знайшли час і приїхали до нас в студію. Будь ласка, Віталій, по-перше, в чому полягає суть акції «Увага, спецсигнал»? Суть акції полягає в тому, щоб нагадати водіям, що потрібно все ж таки більш відповідально відноситись до правил дорожнього руху, особливо у пункті, який передбачає дати дорогу спеціальному транспорту, який їде з увімкненими маячками синього або червоного кольору. Скажіть, будь ласка, раніше проводились подібні акції? Так, такі акції проводяться один чи два рази на рік. Вони проводяться один чи два рази на рік і на регулярній основі. І завжди мета їх нагадати водіям про те, що автотранспорт зі спецсигналом – це все ж таки перший на шляху, так? На автошляху. Так, так. Ну, в першу чергу, коли в звичайному, так скажемо, житті, коли, наприклад, або швидка медична допомога, або патрульні мчають на виклик, не завжди дуже складно потім виявити водія, який не пропустив їх. Тому що в першу чергу ми повинні приїхати на виклик, а потім вже все інше. Тому що ситуації бувають різні, стрілянина, пожежа, будь-що. А такі акції дозволяють зупинити водія і поспілкуватися з ним, чому саме він не надав дорогу. А скажіть, будь ласка, Віталію, чи лише акції дозволяють зупинити водія, чи взагалі це робота поліцейських? Ні, взагалі. Патрульні зупиняють. Часто таке буває, що мчить скора до когось на виклик, екіпаж знаходиться в режимі патрулювання, і якщо бачить, що швидку хтось не пропускає, вони тоді зупиняють водія і вже спілкуються з ним. Кореспонденти зі служби новин Олександр Гордієнка та Євген Сержук спостерігали за перебігом акції «Увага, спецсигнал» на дорогах Миколаєва. Давайте побачимо. Так, водії мають надавати перевагу у русі транспорту з увімкненими звуковими або світловими спецсигналами. В колоні першої рухається швидка допомога, за нею три автомобілі патрульних. Проспект Центральний. З водіями, які не надали перевагу у русі, швидкі патрульні проводять роз'яснювальну роботу. Водій, пункт правил 3.2 дорожнього руху зобов'язує вас, учасника дорожнього руху, який рухається на транспортному засобі, при включенні спецсигналів, а саме спецзвуковий сигнал або маячки проблискові синього та червоного кольору. Чи будуть з них стягувати штраф, залежить від пояснень водія. В цьому випадку інспектор провів роз'яснювальну бесіду та відпустив чоловіка, не складаючи на нього адмінпротокол. Колона продовжує рух. Ріг проспекту Центрального та 6-ї Слобідської. Центр. Ось цього газона зараз будемо брати 100%. 0-0-398 – ні. Нас бачив далеко і все одно виїхав на проспект. Так. На будь-який цвіт я їхав, на який, на красний, на зелений. На будь-який колір я б їхав, чи на червоний, чи на зелений. Я їду з проблісковим маячком і звуковими сигналами. Він мав мене пропустити в будь-якому випадку, а він не пропустив. Якби я їхав на кілометрів 40 швидше, була б аварія.
Водій газу від коментарів відмовився. З патрульними щодо порушення не згоден. Інспектор складає адмінпротокол. Тепер чоловік має сплатити 510 гривень штрафу. За добу по Миколаєву і області диспетчери екстреної медичної допомоги отримують близько 500 викликів. Екіпажі швидких двох типів. Це можуть бути водій та два фельдшери, або водій, фельдшер та лікар. На 4 станціях міста Миколаєва, це центральне, перше, друге, третє відділення, працюють близько 30-28 екіпажів, які працюють цілодобово. І з цього вони розташовані так, щоб з кожного місця розташування можна доїхати, бо часто до виклику. Фельдшер швидкої допомоги Олександр Бойко розповідає про ситуацію на дорозі під час викликів. Люди стараються, Зазвичай люди намагаються пропускати, сприяти руху спецтранспорту нашого, але знову ж таки від ситуації залежить. Іноді є такі перехрестя, в них просто це технічно не виходить. Під час рейду колона проїхала проспектами Центральним та Богоявленським, вулицею Генерала Карпенка, Озерною тощо. Ми бачили, більшість водіїв відносилися це з порозумінням і розуміють правила дорожнього руху, поступаються дорогою, право зупиняються, але ми бачимо, також є водії, які категорично відмовляються і намагаються довести, що все-таки водій не повинен пропустити автомобіль спецсигналами, і незважаючи навіть на те, що в даному автомобілі може бути людина, яка потребує негайної допомоги. Це Тиманя, тема нашого ефіру «Увага! Спецсигнал». Віталій Душко, речник патрульної поліції Миколаївської області, у нас в студії. Віталій, будь ласка, як ми побачили в сюжеті, поліцейські не завжди складають адмінпротоколи. Тобто треба ще дивитись на ситуацію, як ми побачили, придивився інспектор поліції. А будь ласка, в якому випадку протокол складається без роз'яснень і яка відповідальність передбачена за порушення правил дорожнього руху? Дивіться, з роз'ясненнями складаються всі протоколи або постанови. Тобто ми зобов'язані водію роз'яснити, за що саме він отримує штраф. Але не завжди складаються Так, складаються не завжди. Ми завжди, патрульні поліцейські, завжди сам приймає рішення в будь-якій ситуації. Тобто, якщо водій, от як було з водієм автомобіля «ГАЗ», він бачив, заздалегідь бачив, що рухається колона з проблисковими маячками та з сиренами. Але він, бачучи це, він все одно виїхав на перехрестя, перерізаючи шлях колоні. Це зухвале порушення, і за це на нього склали відповідний адмінматеріал. Бували водії, з якими проводили профбесіду, там були простіші випадки, тобто, припустимо, на світлофорі стоїть водій, він стоїть перший в черзі, але він або в розпачі, або щось знервував і не надто швидко сунувся зі шляху. З ним проводили профілактичну бесіду і роз'яснювали, що якщо ви бачите, то ви повинні все ж таки якнайшвидше надати дорогу. А бувають такі випадки, коли й нікуди сунутися у бік? Ну, дивіться, ми всі бачимо... Він би і хотів сунутися, але... Ну, дивіться, всі ми бачимо приклад сусідніх стран, стран більш розвинених, це страни Європи. Там, ну, взагалі, у Німеччині, якщо на автобані є пробка, затор якийсь, то водії залишають середню смугу, і туди ніхто не сунеться. Це смуга для проїзду екстрених служб. Ну, в нас такого немає. Але от у нас був випадок на цієї акції, коли на світлофорі нема було куди поїхати, водій позашляховика, ну, такого паркетного позашляховика, він виїхав на бордюр. Він виїхав на тротуар, грубо кажучи, але він надав дорогу. Добре, що в цю мить не було на тротуарі людей. Ні, він акуратно виїхав одним колесом, він змістився, але він надав дорогу.
А як мають діяти водії, якщо побачать на дорозі автомобіль з увімкненими спецсигналами? Ну, дивіться, це все прописано в правилах дорожнього руху. Давайте нагадаємо. Да, це пункт правил 3.2. Водій, якщо бачить, що він створює перешкоду автомобілю зі спецсигналами, в залежності від спецсигналу, якщо це маячок синього кольору, він повинен взяти якомога правіше і надати дорогу, не створюючи перешкоди. Якщо це проблисковий маячок червоного кольору, то він повинен зупинитися біля узбіччя або біля краю проїжджої частини, пропустити. Потім, якщо автомобіль зі спецсигналами проїхав, він може продовжити рух. А скажіть, будь ласка, скільки в Миколаєві під час акції було виявлено порушників цього правила? Дивіться, зупиняли. Зупинено було або 4, або 5 водіїв. Це багато чи ні? Ні. Про що це свідчить? Ні. На щастя, Миколаїв більш обізнаний і більш на дорозі більш коректний, скажімо так. Ну, статистика по тому ж Києву, наскільки я пам'ятаю, там за пару годин буцімто більш 50 штрафів було. Тобто в Києві, ну, там трафік більший, ніж у Миколаєві, тому не... Мабуть, із-за цього. Ми можемо припустити, що в Миколаєві водії більш відчливі. Так? Так. Так. Скажіть, будь ласка, чи контролюють співробітники поліції процес підготовки та отримання посвідчень водійських? Дивіться, патрульна поліція – це підрозділ Національної поліції в структурі МВС. Сервісні центри, які займаються прийманням заліків та видачею водійських посвідчень, це теж, вони знаходяться в структурі МВС, але це окремий департамент. Тобто патрульні, в свою чергу, часто ми навідуємо автошколи, співпрацюємо з деякими з них, інспектори приходять на заняття, проводять заняття додаткові з майбутніми водіями. У нас навіть є таке, ми пропонуємо, щоб чоловік, так звані алкоокуляри у нас є. Алкоокуляри? Алкоокуляри, так. Це нове щось? Ну, у нас вони вже, буцімто, 2 роки, іменно в нашому управлінні. Так, будь ласка, розкажіть. Так, це окуляри, в яких скло зроблено таким чином, що коли ти їх надягаєш, в тебе спотворюється зображення, буцімто ти в стані алкогольного сп'яніння. Як бачить людина, коли вона в стані сп'яніння? Ми часто на заходах, буцімто Різдво з копами, ми пропонуємо городянам спробувати на собі це. Я на собі пробував, скажу, що це дуже круто. І скажіть, будь ласка, як реагують водії, які приміряли такі окуляри? Вони в шоці і кажуть, що ніколи вони не будуть сідати нетверезими за кермо. Кращий приклад – це завжди краще, ніж слово. Так, так, так? Профілактика. Чи належна увага приділяється правилам руху при появі авто зі спецсигналами? У нас в Миколаєві, ну, дивіться, на моїй пам'яті у мене такого не було, щоб коли я працював на лінії, щоб мене не пропускали. Так, бувало таке, що там десь не так швидко, як хотілося, але все ж таки водії пропускають. Ну, тому що, мабуть, розуміють, що навіть якщо швидка, то понятно, там може людина в критичному стані бути, але так. Патрульні, ДСНС теж, вони на пожежу їдуть, можуть когось врятувати. А патрульні теж, тобто ми, навіть якщо це банальний виклик, там сімейна сварка, ми намагаємось туди приїхати якнайшвидше, тому що люба сімейна сварка переходить... Може закінчитися трагічно. Так, так.
І це справа секунд. Тобто, якщо водії бачать на дорозі машини зі спецсигналами, краще все ж таки пропустити. Але, Віталій, час пік, 17-18 година, центральний проспект міста Миколаєва. Нікуди приткнутись взагалі. Машини, як то кажуть, тільки у банці. Що робити? Ну, дивіться, ні перша, ні друга, ані третя полоса, усі вони запружені машинами. Бачив, вочевидь, так скажемо, коли відрізок проспект Центральний від вулиці 6 Слобідська в бік вулиці 3 Слобідська, це так зване вузьке місто, і вузький відрізок, і там завжди затори. Але швидка їхала, і швидку водії друг до дружки ближче, і вони посередині надали дорогу. Тобто все ж таки залежить від совісті водіїв, так? Так, від совісті і від стажу, я так вважаю, тому що коли водій... з добрим стажем, дійсно. Да, він... буцімто там нещодавно отримав водійське посвідчення, ще стажу ніякого, то він буде в розпачі і не буде знати, що робити. Але цьому повинні вчити в автошколах. І набувати досвіду. Так. Проте, з якими проблемами стикаються на дорогах Миколаївщини обладнані спецсигналами авторятувальників, розповіла речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Ілляна Пацюк. Давайте послухаємо. Найбільш такими проблемними ділянками для Миколаївської області є Коблеве, це курорт, коли влітку дуже багато транспорту скупчується біля дельфінарія, біля вузьких вулиць, і тоді обмежений проїзд саме автотранспорту спеціального. Маю на увазі, це пожежні автомобілі. Це найбільш проблемна ділянка для нас, і тому щороку ми проводимо рейди спеціальні, щоб підняти цю проблему нашій області. Хочу зазначити, що протягом 2 років ця ситуація трішки зрушується з місця. І водії стають більш уважними, звертають увагу саме на попереджувальні сигнали звукові, а також намагаються, де можливо, прибрати свої транспортні засоби. Що хочу сказати по місту Миколаєву. Такої проблеми дуже на самі центральних вулицях немає. Завдяки тому, що реагують наші водії, то вдається в такі негодини пік проїхати швидко. Але якщо стосується, коли є такий транспорт, затори, можливо, це скупчення в автомобілів, я бачу, що це п'ятниця може бути і четвер. Буває так, що ці хвилини дуже важливі для пожежних, втрачаються. Хочу звернутися до усіх учасників дорожнього руху з такою нагальною потребою реагувати на звукові сигнали як швидкої, медичної, так і пожежних служб, тому що втрата хвилин може коштувати людині і здоров'я, і життя. Окремо хочу зупинитись паркування автомобілів саме у дворах, де багато поверхівок, дуже багато, там, де неможливо проїхати майже ніде вночі, коли весь транспорт припарковано біля під'їздів, і завжди це буде і є проблемою. Тому для рятувальників важливо саме не втратити час і дістатись до місця без втрати цих хвилин. Це був коментар Ілляни Пацюк, речниці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Віталій, скажіть, будь ласка, а чи можна подолати цю проблему заторів на дорогах Миколаївщини? І, наприклад, як згадала Ілляна, затори у Коблево? Ну, стосовно заторів, не потрібно забувати, що наше місто –
коли будувалося, воно не було розраховано на ту кількість авто, автомобілів. Mm-hmm. Так. Тому затори, зараз і в Миколаєві починаються затори, особливо у час пік, в час робочих перевезень, але більш крупні міста нашої країни вже давно з цим живуть і якось, ну, ну, великі міста, ми живемо тут, в Миколаєві, і... Ну, так, але стосовно заторів, все знов-таки залежить від водіїв. Іляна казала стосовно паркування у дворах. У мене також я свій транспортний засіб я залишаю у дворі, але я намагаюся припаркуватися так, щоб він нікому не заважав. Деякі водії цього не роблять. Іноді паркуються і на дитячих майданчиках, і на газонах. Чи можна якось впливати на таких водіїв? Якщо водій паркується саме на газоні, але газон – це або дитячий майданчик. На дитячому майданчику – це правопорушення. За це передбачено адміністративний штраф у вигляді 255 гривень. Якщо водій паркується на газоні, за це теж передбачений штраф, бо на газоні паркуватися не можна. Але газоном рахується штучне покриття. Тобто, якщо це клаптик землі, із якого просто там три травинки росте, це не можна рахувати газоном. Якось mm-hmm. так. А якщо дитячий майданчик, наприклад, постійно паркується на дитячому майданчику, чи може хтось з батьків, хто гуляє зі своїми дітьми, викликати поліцію так. і якось вплинути на такого водія? Так. За безкоштовним номером 102 викликаєте поліцію, поліція приїде і розбереться в ситуації. І буде вже розбиратись поліція, так. тому що не завжди слово доходить до водіїв. Так. На жаль. Скажіть, будь ласка, Віталій, ми вже пропускали ситуацію, коли затори. І коли їде машина зі спецсигналом, швидка або рятувальна, або поліцейська, ну нікуди з'їхати. Чи можна якось вийти з цієї ситуації? Ну, дивіться, нікуди це повинно бути там якесь ДТП на перехресті, і, мабуть, не одно, а декілька, і що буде затор, який просто не зможе нікуди зрушити. І тоді, ну так, тоді доведеться чекати, поки це роз'їдеться. Ми з вами неодноразово вже згадували про те, що іноді миколаївським водіям бракує культури на дорогах. Чи змінилась сьогодні ця ситуація? Адже на початку програми ви зазначили, що все ж таки миколаївські водії, вони більш вічливі, ніж столичні. Ну, дивіться, раніше, зараз у патрульної поліції прописано, що на виклик ми їдемо з вімкненими спецсигналами. Тому раніше було, так скажемо, менше при міліції, вони менше вмикали спецсигнали. Ми зараз на виклик, якщо це є загроза життю, можлива загроза життю, ми завжди вмикаємо і сирену, і проблискові маячки. Плюс ще в тому, що в патрульні авто обладнані гучномовцями. У швидкої медичної допомоги і у транспорту ДСНС гучномовців по більшості немає. Тому це плюс до патрульних, тому що ми можемо через гучномовець подавати команди водіям. Тобто там увага на перехресті чи пішоходи. По пішоходам це окреме взагалі питання, тому що водії так молодці, але пішоходи, йому горить зелене світло, і йому все одно, що там хтось їде зі спецсигналами. Таке часто і густо було. Тобто не лише водії, а ще й пішоходи. Звичайно, пішоходи – це теж не учасники дорожнього руху. Угу. І вони не завжди пропускають? Ні.
Тобто у нас залишається хвилина, і якщо звернути увагу на саме на пішоходів, то треба і, будь ласка, Віталій, можете звернутись до них? Так, зараз. У мене прохання до всіх учасників дорожнього руху, будь-то водії, пішоходи, велосипедисти, все одно. Пропускайте, будь ласка, спецтранспорт, тому що ми не їздимо з сиреною просто так. Ми завжди їдемо на виклик, і від цього залежить, мабуть, чиєсь життя. Дякую. Спасибі, Віталій, що сьогодні ви були з нами. Віталій Душко, гість нашої студії. Це була тема дня, якою буде наступна тема, підкаже вже наступний день. На все добре. Бачимо.